Людство сучасного типу або Homo sapiens на території України з'явилось близько 40 тисяч років тому. До цього ж часу на наших землях царював тваринний світ, який суттєво відрізнявся від сучасного. У цьому відео ми розкажемо вам про доісторичних тварин, які жили на території України. Мозазавр або водний динозавр – гігантська істота, яка є найбільшим морським ящером в історії нашої планети. Мозазавр жив від 100 до 65 мільйонів років тому на території України, значна частина якої в ті часи була під водою. Ця істота досягала завдовжки 18 метрів і могла важити до 25 тонн. Один метр довжини мозазавра приходився лише на його велетенський череп. Морський хижак харчувався абсолютно всіма тваринами, які міг вполювати. Зникли мозазаври разом з динозаврами і птерозаврами у результаті масового вимирання в кінці крейдового періоду, яке відбулось 66 мільйонів років тому. В Україні остатки мозазавра були знайдені в Черкаській, Житомирській та Луганській області, а також у місті Севастополь. Шерстистий носоріг. Шерстисті або вовняні носороги важили до 3 тонн, були у 2 метри заввишки і 4 метри завдовжки і мешкали 10 тисяч років тому на території Мелітополя. Від холоду носорогів рятувала товста шерсть, а від ворогів – роги, вага яких досягала 15 кілограмів. Городяни й зараз знаходять у городах та на морському узбережжі кістки цих доісторичних тварин, зовнішній вигляд яких відновили завдяки наскальним малюнкам наших предків. Еласмотерія. Еласмотерія є близьким родичем шерстистого носорога і найбільшим з усіх доісторичних носорогів, які існували 30 тисяч років тому. Еласмотерії відрізнялись великими розмірами. Вони сягали заввишки 2,5 метри, мали довжину до 6 метрів і вагу до 5 тонн. Товстий ріг цього доісторичного носорога досягав розміру у 1,5 метри. Ці тварини жили в центральній та південній частині України. До речі, існує припущення, що саме еласмотерія є прототипом міфічного єдинорога. Мегалодон. Мегалодон – це один із найбільших хижаків, які коли-небудь існували на планеті Земля. Ця гігантська доісторична акула плавала 60 мільйонів років тому на території міста Дніпро, коли воно було океаном. Мегалодони мали просто вражаючі розміри. Вони досягали до 18 метрів завдовжки і важили до 47 тонн. Мегалодон займав верхню сходинку в харчовому ланцюжку, він харчувався китоподібними та великими рибами. Хижак мільйони років наводив страх на всіх мешканців світового океану. Це стає очевидно, якщо подивитись на зуби цього чудовиська. Праворуч ви бачите зуб білої акули. Це найбільший вид акул із тих, які живуть сьогодні. Зуб ліворуч колись належав мегалодону. Мамонт. Мамонти – це вимерлі ссавці сімейства слонових. Волохаті слони важили 10-12 тонн і були вдвічі важче за найбільш сучасних наземних ссавців – африканських слонів. У мамонтів був масивний тулуб, короткі ноги, довга шерсть і вигнуті бивні, які служили для добування їжі з-під снігу в зимовий час. Найвідоміший український мамонт, а точніше його скелет, був знайдений у селі Гатне Київської області. Базилозавр. Базилозавр – це древній гігантський кит, який жив на планеті близько 35 мільйонів років тому. Довжина самців базилозаврів досягала 21 метра, а самок – 18 метрів. Вони населяли майже всі теплі моря планети і, вірогідно, були найбільшими хижаками свого часу. Базилозаври полювали на великих жертв, у тому числі на інших китів. Палеонтологи вважають, що у цього кита були рудиментарні задні ноги. Залишки базилозавра були знайдені на околицях сучасного Києва, а також у селі Велика Андрусівка на берегу Кременчуцького водосховища. Там, окрім кісток доісторичної тварини, вперше знайшли 10-сантиметровий зуб базилозавра. Печерний лев. Велика і сильна тварина сімейства котячих, рештки якої були знайдені на території сучасної Чернігівської та Дніпропетровської областей. Печерні леви мешкали від 800 до 25 тисяч років тому, були більші на 10% за сучасних левів, важили до 400 кілограмів і досягали 3 метрів завдовжки. У печерних левів майже не було гриви, однак характерна для левів китиця все ж таки була.
Морські скорпіони або ракоскорпіони. Предків сучасних скорпіонів археологи виявили на території міста Хмельницький. Приблизний вік членистоногих становить 427 мільйонів років – ера палеозою. Завдовжки морські скорпіони виростали від 10 до 50 сантиметрів, проте деякі окремі представники цього виду досягали завдовжки 2 або навіть 3 метрів. Предками цих доісторичних істот є мечехвости. Вони зберегли велику кількість первинних рис, які взяті за основу моделювання будови морських скорпіонів. Дейнотерії – це вимерлий рід древніх ссавців, який жив від 20 до 2 мільйонів років тому. Стародавні тварини сягали 5 метрів заввишки, а їхня середня вага становила 15 тонн. Дейнотерії – це одні з найбільш легко впізнаваних ссавців. Їх особливою рисою є загнуті вниз бивні на нижній щелепі. Дейнотерії – треті за величиною серед наземних ссавців усіх часів. Тільки найбільш великі види мамонтів, а також гігантський носоріг індрикотерій перевершували їх за розмірами. Останки однієї такої тварини були знайдені неподалік Маріуполя. Спочатку вчені припустили, що виявили мамонта, але потім відправили скам'янілості на експертизу, яка підтвердила, що знайшли саме дейнотерію. Великорогий олень. Великорогі олені є вимерлими парнокопитними з роду гігантських оленів, які були розповсюджені в Європі від 2 мільйонів до 11 тисяч років тому. Тварини відрізняються великим зростом більш ніж у 2 метри та велетенськими рогами, які досягали 5 метрів у розмаху. Роги мали сильне розширення зверху у формі лопати з кількома невеликими відростками. Будова зубів, кінцівок та рогів демонструє, що великорогі олені жили на вологих лугах. Жити в лісах могли лише самиці та самці, які скинули роги. Адже через їх великий розмір самці просто не могли пересуватись у лісі. Вчені називають причиною вимирання цих тварин наступ лісів на відкриті простори, де вони мешкали. Плезіозавр – це морські рептилії, які жили від 200 до 65 мільйонів років тому, харчувалися молюсками і рибою, але деякі не гребували й іншими рептиліями, а також летючими ящерами. Плезіозаври були добре пристосовані до життя у водоймах, хоча й випливали на поверхню, щоб ковтнути повітря. Завдовжки ці створіння сягали до 20 метрів. У них було 4 кінцівки та бочкоподібне тіло. Деякі мали довгі шиї і маленькі голови, інші – короткі. Короткі шиї і величезні голови. Саме плезіозаври стали прототипом лохнеського чудовиська Нессі. В Україні залишки цієї морської рептилії були знайдені в Одеській області. Печерні ведмеді. Тварини, чия довжина сягала 3,5 метрів, мешкали на території Дніпропетровської області 15-10 тисяч років тому і були на 30% більші за сучасного бурого ведмедя. На відміну від своїх нащадків, печерні ведмеді були вегетаріанцями, що, на думку вчених, і стало причиною їх вимирання на тлі різкого скорочення площ лісів. До речі, видову назву «печерні» ведмеді отримали тому, що більшість їх кісток знайдено в печерах. Шаблезуба кішка або махайрод. Махайродів іноді називають шаблезубими тиграми, але до тигрів ці представники котячих не відносяться. Різні види махайродів виглядали по-різному, але об'єднували їх усіх зазубрені грані іклів, що стирчали з пащі. Деякі види досягали 220 кілограмів ваги і висоти у холці в 1,2 метри. Ці граціозні і потужні шаблезубі кішки жили 15 мільйонів років тому, були вершиною харчового ланцюжка і полювали на товстошкірих мастодонтів. В Україні рештки шаблезубих кішок були знайдені в Одеській області. Печерні гієни. Ці тварини з'явилися на території Львівської області 85 тисяч років тому, коли територія сучасної України перестала бути частиною Світового океану і стала переважно сушею. Тварини були досить великими представниками доісторичної фауни, чий розмір сягав 2 метрів. Сьогодні нащадків печерних гієн можна зустріти тільки в Африці. Вусаті кити – цетотерії. Ці тварини мешкали на території Запорізької та Миколаївської області, які були дном Сарматського моря близько 10 мільйонів років тому. Завдовжки кити виростали до 10 метрів. Українським археологам вдалося виявити фрагменти скелету роду морських ссавців, що є великою удачею для вчених. На деяких знайдених кістках цетотеріїв є сліди зубів великих акул, у тому числі мегалодона.
Амоніти – це вимерлі 66 мільйонів років тому головоногі молюски, які отримали свою назву на честь стародавнього єгипетського божества Амона з закрученими рогами. Розмір амонітів сягав від 2 сантиметрів до 2 метрів. Амоніти є віддаленими родичами наутилусів, єдиних сучасних головоногих, які зберегли зовнішню мушлю. Також в Україні були знайдені рештки вимерлих 66 мільйонів років тому головоногих молюсків-белемнітів, які своїм виглядом нагадували кальмарів. Зараз знаходять масивні, схожі на кам'яні кулі, вапняні роги-ростри. Наші предки називали їх застиглими блискавками або громовими стрілами. А що ж із динозаврами, спитаєте ви, чи існували вони на території України? Річ у тому, що під час існування динозаврів майже вся територія України перебувала під водою. Це було внутрішнє море, яке мало назву Тетіс. Однак надія знайти власних сухопутних велетенських ящерів залишається. Адже у сусідній Польщі та Угорщині виявили останки острівних динозаврів. Друзі, а яка доісторична тварина з нашого відео здивувала вас найбільше? Напишіть у коментарях та обов'язково поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвоник та підпишіться на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!